Дніпропетровщина, нарешті, готова до другого етапу виходу з карантину. Зняти деякі обмеження нашому регіону дозволило Міністерство охорони здоров'я. На сайті відомства з'явилася таблиця відповідності критеріям. Наша область дотрималася усіх вимог, але ще у понеділок, 25 травня, критеріям не відповідав один із показників. Тепер на Дніпропетровщині запрацюють готелі, дитсадочки і почнуть проводити спортивні змагання. Щоправда, без глядачів. Була переглянута Дніпропетровська область, оскільки з статистики було виключено два дні, в які перевірялася референс-лабораторія Дніпропетровського обласного лабораторного центру. По тестуванням нас не проходить на даний момент. Донецька область в них 9 тестувань на 100 тисяч населення, Луганська область в них також 9,03 на 100 тисяч населення, і Львівська область в них майже 12, 11,98 на 100 тисяч населення. По показниках інцидентності по захворюваності за останніх 7 днів не проходять, ну не відповідають показникам: Волинська область, Закарпатська область, Львівська область, Рівненська область і Чернівецька область. 1 червня на країну чекає третій етап виходу з карантину. В регіонах, де низька захворюваність і достатня кількість ПЛР-тестувань, відкриються басейни, спортзали і невеликі освітні заклади, наприклад, автошколи. Також в Україні запрацює залізниця і дозволять міжобласні автоперевезення. Кав'ярні та ресторани повністю відкриються лише з 10 червня, а дитячі табори не працюватимуть аж до кінця карантину.